Лікарі в онлайні. Понад 200 медиків державних та приватних клінік об'єдналися, аби допомогти українцям у часи пандемії. Багато хто зараз не ризикує йти до поліклініки. Як же отримати консультацію спеціаліста? Вихід є через соцмережі. Ви пишете фахівцю, це не обов'язково терапевт, це може бути і вузькопрофільний лікар. Описуєте симптоми, і він консультує. Звісно, такий прийом не інформативний на 100%, бо медик не може вас оглянути, але це все одно краще, ніж самолікування. Владислав Круглов про медицину онлайн. Коли я захворіла, я вирішила не звертатись до свого сімейного лікаря. Я захотіла знайти альтернативу онлайн. Світлана киянка працює продавчиною. Тиждень тому у неї підвищилась температура до 38 градусів. І симптомів були біль у горлі, кашель та температура. Оскільки доводиться регулярно контактувати з людьми, дівчина одразу ж звернулася до медиків, щоб зрозуміти причину недуги. До лікарів не пішла, допомогу знайшла в інтернеті. Я обрала чат. Чат спілкування. Після того, як я розповіла за симптоми, вона почала розпитувати, чи я не контактувала з хворими, чи не приїжджала я з інших країн. Вона задавала уточнюючі питання. Скоріше всього, хотіла дізнатися, чи це не є коронавірус. Але виявилося, що це просто грип. От, і в консультації вона описала ліки, які потрібно приймати. Зі Світланою лікар щодня був на зв'язку, цікавився станом та давав рекомендації. За два дні прийому призначених через онлайн препаратів температура спала. Ще за кілька днів пройшли і інші симптоми ГРВІ. За послуги онлайн-лікаря дівчина ні копійки не платила. Безкоштовно через інтернет можна проконсультуватися не лише із сімейним, а з будь-яким іншим медичним спеціалістом. У період карантину понад 200 лікарів з різних медичних закладів країни об'єдналися, щоб зробити свій внесок у боротьбу з вірусом, панікою та нестачею медичної допомоги. Лікарі консультують через додатки «Доктор онлайн», «Лікарів мережі», у месенджерах та скайпі. Всі симптоми, які вже попередньо пацієнт на початку консультації, я вже все бачу, які пацієнт попередньо описав. І уточнюю всі свої запитання, які мені потрібні для постановки попереднього діагнозу. Пацієнт отримує у своїй програмі постановлений попередній діагноз, необхідні методи до обстеження, це можливо бути аналізи і лікування. Приймати онлайн набагато важче, кажуть лікарі, бо об'єктивно провести обстеження неможливо. Відтак складно і поставити точний діагноз. Медики досконало визначають симптоми, просять самотужки поміряти температуру і тиск. Якщо є підозра на коронавірус, радять терміново викликати швидку або викликають самі. В день до кожного лікаря звертаються сотні людей. За добу до нас звертається більше 1000 пацієнтів. Всіх ми їх, ці заявки оброблюються, лікарі в інтенсивному режимі ведуть, надають консультації. У нас є можливість паралельно вести до 10 заявок одночасно, тобто ніхто не залишається без консультації. Здебільшого медики кажуть, робота важка. Раніше онлайн-консультації були рідкістю. Нині ж доводиться відповідати навіть вночі. Попит на інтернет-прийоми з початку весни зріс утричі. Одні лікарі працюють безкоштовно у вільний від роботи час. Інші ж є консультантами медичних онлайн-сервісів, які на час пандемії теж скасували плату. Об'єднує всіх спільна мета – боротьба з пандемією коронавірусу в Україні. Владислав Круглов, Сергій Семенченко, «Факти ICTV».